до останньої теми смачної і прошу включити свої музичні вподобання і смаки, тому що ми зараз будемо називати 30 кращих пісень незалежності знакових. Знакових, а не так сіли і назвали, що кому подобається. Ті пісні, які от стали, знаєте, вихлопом, які демонструють всю силу українського народу, і які в певний момент стали поворотними. І я назву пісню номер один. Я думаю, що всі погодяться. Це безумовно Так це Петербіт. й свій списочок, ні? Просто цей Да, списочок ми з Мариною довго нудно складали. Марина питала мою думку, от, і мені було приємно. Ну, але багато що вона сама туди включила, тому Так, я давай. включила туди дуже багато. Скажу, що я включила одразу, це пісні, які були поворотними. Це пісні, які війшли в масу як народні, пісні, які грають каверами в Ютубі, які ви можете почути на вулиці від вуличних музикантів, і які грають студенти, які мешкають в гуртожитках на своїх гітарах. Давайте домовимось так, друзі, щоб у нас було ефективніше. Марина називає трек, а ви пишете плюс або мінус. Тобто, чи ви згодні, чи ви не згодні з тим, що саме цей трек має бути в 30 найкращих піснях, власне, за часи відновлення незалежності. Отже, друзі, поїхали. Перша пісня це безумовно пікардійська терція, це пливе кача по Тесині. Пісня, яка стала реквієм усіх героїв, які борються і загинули за Україну. Ця пісня отримала нове дихання після того, коли загинула Небесна Сотня на Майдані. Я раніше тобі визнаю чесно, я, звісно, більш за все любив у пікардійської терції, ви будете сміятися, пісню «Старенький трамвай». Там повези мене за місто, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема. Ну, але, звісно, після подій 14-го року я згоден, тільки плекаче, звичайно. Друзі, коли я чую цю Ну, пісню, плюс люди хоч у пишуть. виконанні пікардійської терції, до речі, дуже цікаво, що її зараз молодь виконує. Там є у нас там всі ці популярні шоу, типу «Голос країни», приходять дівчата з бандурами, які її награють. І я розумію, що у будь-якому виконанні вона тепер рве душу. Ну, Рве я, душу. чесно, у мене сльози з'являються одразу, коли я її І чую. тіло, і для мене ця пісня теж стала, знаєте, таким маркером. От коли вона тебе не пробиває ні на які емоції, коли ти не відчуваєш душевного потрясіння, це означає, що ти не українець. Факт. Ну що, Що ти поїхали далі? не українець, а зальотний гість, який. Подиви на ці плюси. От тут, друзі, з нами всі Да, згодні на друзі. 100%. Давайте далі. Наступна. Друга пісня це пісня, яку всі знають, яка по суті стала народною, яку виконують Тарас Чубай і Плач Єремії, називається вона. І рефрен «Але ми всі розбежимося по русифікованих містах» – це, знаєте, як вирок в такій любовній історії, яка закінчується, і люди роз'їжджаються по русифікованих містах. Хоча, до речі, там же є, наскільки я зрозумів, мені там пояснили певний конфлікт. О, нас дивляться з Канади, Леонід Дуже Чикмістро. дуже приємно, друзі. Дякую вам всіх, хто доєднались. От пісня така мінорна балада, яку знають всі, яка стала Вона? народною, да, вона дуже крута. Так я кажу, що насправді там же в чому проблема, чи що, наскільки я розумію, є якийсь конфлікт. Те, що текст до неї написав Кость Москалець. От, і я так розумію, що є якийсь конфлікт між ними Тарасом Чубаєм, і тому Тарас Чубай на живих виступах не грає зараз. Мені сказав Єгор Чичиринда, який, в принципі, збирає плітки про всіх, сказав, що в основі цього конфлікту стала якась жінка, яку вподобали обидва чоловіки. Ну, мене це мало Ні, ну обходить. так він сказав, не знаю, я вам просто цікавий факт кажу. Але тим не менше, попри ці конфлікти, ця пісня це легенда. Це Ну, це така один. вираз Цехмістра. Пробачте, будь ласка, пане Леоніде, неправильно прочитав. Ну, це те, на чому покоління людей фактично входили в український контекст, грають і на, так скажемо, на гітарці. Я, звісно, от ми дуже довго коли думали, я ще хотів би пану Чубаю, знаєш, за що дуже подякувати, і Кузьмі Скрябіну, який сьогодні ще теж прозвучить в нашому списку. І я думаю, дуже багато з вас зі мною погодиться. Був такий альбом 2001 року, де, до речі, була і Плина Кача, яка називалася «Наші партизани». Де, наприклад, дуже багато людей вперше почуло купу пісень повстанських, опівських, там, січових стрільців, наприклад, почули пісню, яка тепер стала фактично народною, що мене дуже радує, «Лента за лентою набої подавай».
український повстанче повинен не відступати. Ну, у мене там була найулюбленіша пісня там, про те, що там, типа, ага, боже, як же вона називалася? Ну, там, типу, така, знаєш, смішна про те, що значить про полненьких дівчат, якщо вони захочуть піти в УПА, то їх теж туди візьмуть, що, типу, а та, хто буде важить 100 кіля із дівчат, то та піде служити до танків і гармат. Так, да, прекрасна була пісня. Коротше, я хочу дуже велику подяку висловити пану Чубаю. Я вважаю, що це один з най, напевно, важливих діячів української музики, тому що, ну, по-перше, в нього просто дуже високоякісна музика, прекрасні поезії, якої я його дуже поважаю, але я вважаю, що ця людина зробила, ну, знаєте, не всі розуміють, наскільки багато. От наскільки багато архітектоніки такої української заклав цей музикант, цей діяч в українську свідомість своїми музичними творами. За що йому велике дякую. 100%. Друзі, от ще раз вам повторю, дякую Прометеус, нагадую, що це мова йде не про, про музичні вподобання персоналів, це про знакові пісні, які от змінили музичну галузь, навчили українців цінувати українськість, зацементували українську націю, стали поворотними в історії. Тому... Ну, уточняємо, пане Прометеус. До речі, пані Чаплінська, Машингвери, я дуже люблю цю пісню, Марина не дасть брехати. Там відкривай паскуда двері. Ми... Але це не з наших партизанів. Це окремо. І дивіться, цієї пісні я не ставлю в топ, тому що, попри те, що вона крута, її не знає вся країна. А Плевека, що от я побачила там коментар, я б цю пісню не став. Дивіться, для мене, от я почитала про історію цієї пісні. Насправді у неї дуже чому вона чіпляє струни душі? В неї дуже тонка архаїка. От ви знаєте, є ж символ двох качечок, так? І от там пливе кача по тисині. Ми розуміємо по архаїці, що очевидно, якщо лишилася одна качка на гладі води, то вона втратила свою пару. Тому що там, в принципі, коли я почитала історію цієї пісні, подейкують, що значить, ну, вона там перероблялася і в більш такому вигляді оформилася вже в часи Першої світової війни. А, і вона зображає, до речі, втрату дівчини свого коханого. Але що цікаво, ця пісня була, до речі, з репертуару у Півців в 50-х роках. Тому, по суті, після 14-го року вона отримала своє друге дихання і дуже належне. Друзі, після 14-го року, ви розумієте, що ця пісня є символом Майдану і жертви Небесної Сотні. Тому... І всіх героїв загиблих, звичайно, на фронтах за Україну. Тому ця пісня дійсно, от ще раз, друзі, давайте зрозуміти, будь ласка. Да, там про Грінгрей, це, звісно, ви хорошо пожартували. Враховуючи їх позицію. Ще раз. По-перше, ми беремо тільки україномовні пісні. Так. Це ви маєте розуміти. Да, звичайно, там з точки зору ваги, тут можна включати Вірку Сердючку, яка дуже великий вплив мала на суспільну свідомість, чи там якусь там гурт «П'ятниця». Але ми свідомо не включали цей список пісні не україномовні. Це ті пісні, 30 пісень, ну, щоб ви розуміли межі, які ми для себе виставили. Це ті пісні, які формували українську ментальність, є українськими музично значимими. Звичайно, це не про вподобання. Знаєте, я зараз теж, якщо я зараз кладу вподобання, то більше половини того, що тут буде, там не було б моїх вподобаннях. Там була б дивна суміш, там, ви розумієте, там комуниз, але ми ж про інше, зрозумієте. Але сказати. При всій повазі до якості цих пісень, вся країна її не знають, і вона, скажімо так, не повертала музичну сферу і культурну в певний момент. Пісня номер три. Пісня номер три. Тарас Петриненко, «Україна» тут однозначно, тому що ця пісня... Без коментарів, мені здається. Так, да, вона стала таким, знаєш, одним зі світських гімнів. Для мене це символ. От я тобі скажу, символ. Це от символ мого дитячого, так, патріотизму. Я тобі серйозно кажу. Для мене теж. Це от прям так, як я в дитинстві України відчував. А ще, знаєш, прикольно до цього часу дивитися якісь державні урочистості, де обов'язково буде ця пісня, або безумовно її буде виконувати в оригіналі сам Тарас Петриненко, або, до речі, мені дуже подобається, коли виконують її дитячий хор. Пане Дролик, терпіння, зараз все почуєте. Наступна пісня у нас Скрябін «Люди як кораблі». От дуже складний вибір був, друзі, бо у Скрябіна є кілька народних пісень, у них його пісня «Мама», «Люди як кораблі», є, наприклад, «Спи собі сама», є там, не знаю, наприклад, господи, «Старі фотографії», «Старі фотографії», є моя улюблена пісня «Сам собі країна», там де «На твоїх джинсах американський прапор» і так далі. Але
Ну, напевно, це. Чому я вибрала «Люди як кораблі»? По-друге, дуже класні слова. Мені дуже подобається «Я не твій брат, ти не сестра моя». А ти знаєш про що? Це подейкуючи, він ж злився тоді дуже сильно на українців, які не оцінили, що тоді всі ці історії з Яником, і тому він, типу, це так клав цю пісню подейкуючи. Серйозно. Ну, знаєш, відчувається, що ця пісня була написана і про монреалістів, які не зрозуміли, чому він долучився до цього ганебного туру. Він насправді дуже хотів зберегти свій український проект, який, до речі, був просвітницьким. Це був один із тих залишених україномовних проєктів, які лишилися на телеканалі «Інтер», які, до речі, дуже активно посприяли формуванню української нації. Друзі, от дивіться, я хочу, щоб ви зараз ще раз зрозуміли. Ми зараз не про ваші смаки, не про оцінку Скрябіна як його життєвого шляху, його помилок. Дивіться, вам може це подобатись, може це не подобатись, але особливо через факт своєї цієї такої смерті, яка сталася, Скрябін став дійсно народним артистом. Його пісні, ну це тепер вже народне надбання. Ну це факт, друзі, ви можете це любити. Я теж невеликий поціновувач Скрябіна з музичної точки зору. Я люблю старий Скрябін, я з вами згоден, я люблю там всяких там танець пінгвінів, там той прикрий світ. Все це ясно, друзі. Мову риб. Але він народний артист. Це факт. Можна я поясню, чому я вибрала саме «Люди як кораблі»? Для мене було важливим критерієм, настільки її знають по країні, і настільки, наприклад, люди переспівують її на гітарах. І, наприклад, як вона звучить на весіллях, як вона звучить в обробці, скажімо так, інших артистів. І коли я послухала кавер на цю пісню групи «Антитіла», яка отримала там дуже багато мільйонів переглядів, я зрозуміла, що так, це буде саме «Люди як кораблі». Тому що навіть в звучанні іншої групи «Антитіла» вона звучить просто божественно. Тому що ця пісня є абсолютно довершеною в плані поезії, і музикально вона дуже чіпляє. Далі, безумовно, друзі, наступна пісня, це у нас будуть «Воплі від Оплясова», «Весна». Ну, і думаю, це от просто пояснити. Пісня, яка... Це символ відродження українського 90-х. Я не побоюсь цього слова. 100%. І ти її впізнаєш з перших нот. І ще звернув, ну, тобто, знову ж таки, от, якщо ви мене спитаєте, чи є я поціновувачем гурту ВВ, я скажу себе, ні. Я не люблю гурт ВВ, мені не подобається ця естетика, мені не дуже близький, м'яко кажучи, Олег Скрипка. Але ця пісня – це один з символів крутої української сучасної музики. Ну, я йому ще особисто вдячний, не дивлячись на всі його достатньо дивні рішення за фестиваль «Країна мрій», який зіграв винятково, до речі, я вам скажу, важливу роль в формуванні, до речі, в тому числі і того покоління, яке потім пішло на Майдан. Але пісня «Весна» – це реально символ відродження української музики. Багато в чому. Після такого дикого провалу першої половини 90-х років, коли через бідність і, ну, просто була повна жопа. А тут, 96-й рік, вони повертаються з Франції, і такий хірак, хіт, який тоді звучав у кожного гопніка з какого-то Махмана. Тому цю пісню ми не могли обійти стороною. Вона дійсно, до речі, вплинула дуже серйозно на мислення людей, на українську мову. 100%. Наступна пісня тут теж вагалася, тому що «Танки» – це безумовно... От, ой, це мій улюблений гурт просто. Я дуже їх люблю, знаєте, це от етнічні українці, харків'яни, які змогли пройти через зросіщення свого рідного міста, які змогли вирости із таких веселих хіп-хоперів в респектабельних, класних чоловіків. Я тобі скажу, мало того, що вони ще просто елітні музиканти. Вони елітні музиканти. Це люди просто фантаст... Ну, друзі, вибачте, ну це моя особиста думка, вже, вибачте, я тут трошки музиканта включу, але з моєї колокольні музичної, я вам хочу сказати, що більш професійного музичного гурту в Україні, ніж ТНМК, нема і не існує. Ні, повірте, ні Океан Ельзи, при всій повазі гігантській, ні Бумбокс, який я дуже поважаю і на рівні людей, і на рівні творчості. От ТНМК для мене це гурт номер один. Тому вибрати їх пісню, ну, тобто це явище, їм 30 років. Вони написали стільки пісень для кожної епохи. Просто, ну, типу, вибрати якусь одну, ну, просто мега складно. Мега. Це люди, які дійсно писали хіти ще в 90-ті і пишуть їх зараз, і писали їх в 2000-ні, в 2010-ті, і дайте Бог ще років 20-30 писати ще. Але ми вибрали, от, зараз Марина скаже, яку пісню. Ми вибрали пісню ТНМК, яка називається «Порепалось
серце. Порепалося серце. Да, ну, тому що по зимні цієї пісні ви обов'язково згадаєте чудовий файну Україну. А ще мені дуже подобається цей рефрен. Якби мені жупан чорний, чорний, чаровари сині, то до мене б дім клипу, як до браги свині. Це так соковито звучить, безумовно. І цей кліп, де вони такі, значить... Качаючись ці машини. Короче, друзі, і дівчата. Я поясню, що, я вам ще скажу, от ви там багато пишете, чому не... ну, які купила мама коника? Це не їх пісня, це пісня ужасної групи під назвою Бао, чи як там називалось. Причому це? Дивіться, чому? Чому не зробили, хоча зробив мені хіп-хоп свого часу, теж був супер-хіт. Чому не гранули, чому де, ну, господи. Та ти ж, та я... Ти поки не пали контору, там гранули будучи. Чому, друзі? Тому що ця пісня «Порепалося серце» – це був один з найбільш комерційно на свій час успішних треків. Це був символ комерційної успішності української музики. Я вже мовчу про те, що це був дуже якісний трек. Сучасний на той момент абсолютно. А кліп який бомбічний був на той час? Так, це був 2003 рік. Перший. Да. Перший. Да. 2001 рік, навіть не третій. Точно. Тому, друзі, я вважаю, що дійсно це ну, от віха. Знаєте, це прям віха в історії української музики. Я просто ще раз хочу зізнатися в глибокому ну, любові до гурту і величезній пошані до кожного з його членів, які я якщо що, можу знати, я великий фанат гітариста, наприклад, ну, він знає. У нас був смішний якийсь момент на одному фестивалі, коли ми там чекаємось на сцені, і за нами мали чекати СТНМК. І я бачу, вони там вже йдуть, і гітаристи, я ж з ними знайомий, з техніками, їх з усіма. Я почав грати на гітарі одну з своїх дуже любних пісень, я дуже люблю пісню ТНМК «Вавілон». Там, ну, партія гітари, ту-бу-та-ду-ту-ра. І я бачу, це реально збіжний момент, іде, там, другий гітарист ТНМК, і він такий, шо-шо-шо, ну, типу, це ж моє, це хто грає? Ми з ним потім на сцені, я кажу, а? Ну, коротше, ТНК це one love, чесно. Друзі, number one. Правда. Якщо ви не читали їхніх інтерв'ю на суспільну політичну тематику, почитайте обов'язково, це просто єлей на душу. Чесно кажучи, я мрію, що в моєму житті буде змога взяти в обох них інтерв'ю, бо вони бомбічні чоловіки і громадяни круті. Та візьмемо, ти хочеш інтерв'ю у Фозі взяти? Конечно. Да базара ні, я йому сьогодні напишу. Друзі, якщо він з дітьми зараз не спить. Да, друзі, Фозі ще й шикарний батько двох двійняток. І ще й готує. Ну це ж просто не артист, не чоловік, а Бог. Наступна пісня, вона була важлива для розвитку музичної сфери, і, до речі, я її переслухала, я розумію, наскільки вона була талановито зроблена, і, до речі, якби хтось із нового покоління зробив кавер на цю пісню, вона б звучала дуже круто. Юрко Юрченко, «Я йду». Ну, це пісня, яку сам Юрко Юрченко, звісно, ненавидить лютою ненавистю, все своє життя від цього тікає, гурт Юркеш, це прямо його постійна боротьба проти цього, але, ну, це його справи, зрештою, так вже сталося, що ця пісня стала пубертатна такою, знаєте, для цілого покоління українських дівчат, і хоч ти трісне, але так є. І я, звичайно, йому вважаю успіху, щоб у нього там все вийшло, не дивлячись на його там дивні всякі ескапади на захист Грінгрей, похер. Я цю людину все одно поважаю за те, що він не здався, він мав сміливість від цієї пісні намагатися того образу взагалі відкараскатись. Чи треба було йому це робити, чи треба було б робити саме так, це вже не інша тема для розмови, але ця пісня, думаю, ніхто з вас не зможе з нами не погодитись, що це теж була віха, це був такий, знаєш... Маніфест такий, знаєш, я йду, та тут не наклич на вас піду. Ну це просто, друзі, типу, як сказати, це був український Джастін Тімберлейк, там... А знаєш, яка мені пісня була? Я наспівувала інша з його репертуару, яку я наспівувала свою бабусю, вона дико дивувалась, про що це. «Пустелі диких слонів, тебе я не зустрів». Ну, да. Окей, йдемо далі. Далі, друзі, у нас Скрябін із піснею «Спи собі сама». Це пісня, яка вже стала... «Зеленою білик»? Вона ж «Зеленою білик»? Ні-ні-ні, в нього «Мовчати» пісня «Зеленою білик». Це, безумовно, теж дуже красива пісня, але, знаєш, якби я тут напихувала, в мене б міг Скрябін і Океан Ельзи всю тридцятку взяти. Ну, в мене ні, а ТНМК? У мене б ТНМК і Тартак би взяли би всю тридцятку. Ну, от вони в чотирьох легко взяли тридцятку. Але, тим не менше, я вибрала «Спи собі сама», тому що ця пісня є дуже переспіваною. Коли ми вмикаємо талант-шоу, там буде 100-500 каверів саме на цю пісню. І цю пісню награють люди на гітарах, це вже масова пісня, тому «Спи собі сама». Це така балада
дуже щира. Ну, це от, угу. Тут правда, друзі, тут можна було будь-яку пісню теж поставити Скрябіна, я ж кажу, ще мама є, і боже, да у нього скільки там місця щасливих людей, і дуже багато. Я ж кажу, Скрябін, дійсно, повторюся, от давайте просто закарбуйте собі, це не про любов там до Скрябіна, це про вже ну, констатацію факту соціального явища. Скрябін – це дійсно народний артист. От, абсолютно. Не от ця херня, яку держава роздає, дійсно артист народу вже. Подобається це комусь, не подобається, ну це так є. Поїхали далі. Наступний вибір – це бумбокс «Квіти у волосі». Ну от, власне, вийшли. Так, далі. Люди, друзі, так як ми вибирали принципово україномовні пісні, якби не україномовні, то і вахтерам би безумовно. Та це багато, була важлива було. Пісня. Але в плані україномовних «Квіти у волосі» – це теж вже пісня, яка стала народною. Ну там багато, знову ж таки, бумбокс – це теж явище, друзі. Явище. У них величезна кількість пісень, там, від самих перших, яких-нібудь там супер-пупер, фанки з джазом, там, Поліна, там, вахтерам, да? Ну цих пісень просто, ну ви розумієте. Дитина, яка шикарна там, пісня. Скільки, там, «Голий король», там, боже, ну купу цих пісень, друзі, але, ну от, ця, тому що дійсно «Квіти у волосі» – це те, що от уже студенти грають на гітарках. І це факт. Ну і звичайно, «Бумбокс» – це гурт, який дійсно став одним з найуспішніших, найкрутих українських проєктів. Андрій Хлемнюк – це круто, да і взагалі це їх продюсер Олексій Сагамонов, якого я дуже поважаю, він дуже крутий чувак. В общем, коротше, «Бумбокс» – це «Бумбокс», друзі. Це знак якості, це теж явище, це теж, знаєте, такі новітня крута українська рок-група, яку дійсно прям heads off, що тут сказати. Далі, друзі, в нашому списку «Океан Ельзи» ну, без бою. Логічно. Безумовно, знаєте, якщо брати Вакарчука, то тут можна одразу два альбоми вписати з усіма піснями. Це «Модель» і «Суперсиметрія». Але тут фішка була в тому, щоб вибрати ті дві пісні, які от просто бронебійно впізнаються, що це «Океан Ельзи». Чому я вибрала «Без бою»? Тому що це перша пісня українських артистів, яка навчила українців не соромитись рефрену «Я не здамся без бою». Ну, і це насправді дуже круто, коли збирається там Олімпійський стадіон, там десятки тисяч людей, і коли вони вилають «Я не здамся без бою». Оце дуже круто, до речі. Ну, друзі, «Океан Ельзи», теж пару слів. Ну, напевно, тут треба сказати, знову ж таки, зараз, на жаль, Славік Вакарчук своїми двома походами в політику дуже зіпсував іноді візію на себе. Але, це не його об'єктив. Але, друзі, давайте що скажемо, дивіться. Ну, треба розуміти, що для створення новітньої української політичної нації об'єднання Вакарчук зробив чи не більше, ніж вся культура українська разом узята. Ну, давайте речі своїми іменами називати. Це дійсно дуже велика людина, друзі. От ви пишете назві пісень, всі згадані вами пісні, це супер круто. І для мене, я напевно скажу так, тройки от, з точки зору не моїх улюблених, а з точки зору тих, які дійсно змінили світ без бою. «Майже весна», ну бо це символ фактично двох революцій, і «Вставай», яка, до речі, теж була символом покоління, от знаєте, от «Вставай» для мене стала символом України, от, яка з руїни 90-х почала вставати, я б сказав, багато в чому. Дивись, Славік її написав, в той же день сказав, що він відмовляється, до речі, від великого туру по Росії і пішов на революцію 2004 року. Це, до речі, був дуже серйозний вибір його як громадянина в той же момент. Так що Вакарчуку, друзі, давайте скажемо величезне дякую і не забувати, це явище, яке дійсно об'єднало Україну. Ти абсолютно правий, я вибирала між цими трьома, але мені треба було вибрати дві, тому що більше двох це вже був перебор для одного артиста. Ну. Я вибрала «Без бою», тому що на відміну від «Вставай», «Без бою» зараз в дуже багатьох обробках. І що мені стало цікаво? Дуже багато молодих артистів, які зараз от штурмують українську сцену, там «Миловін», «Казка», до речі, в свій час робили кавери на «Без бою». І це, до речі, допомагало. Друзі, значить, дивіться, «Комерсант», не «Комерсант», ще раз, ми з вами говоримо про соціальний капітал. Ми не говоримо про музику в чистому вигляді. Я вам ще раз повторю, повірте, якби мова йшла про музику, то я вам зовсім іншу тридцятку склав. Я взагалі не буду згадати, бо я вважаю це неетично, бо я музикант. У мене вже інший погляд на багато речей, але... Дивись, я складала як соціолог, як культурний соціолог і журналіст про те, що реально зацементувало Україну. От і все, друзі. Тому йдемо далі. Далі, друзі. У моєму списку «Тік Олені». Я вважаю, що ця пісня – це діагноз, дуже влучний, такий стьобний нинішній Україні, де дуже багато оленів, які зайняті не своєю справою. Олені і олені. Ну, там багато у них пісень відомо. Да, але олені і «Вчителька не королева наша». Олені. Дивіться, тік – це, насправді, чому це дуже важливе соціальне явище? Тому що
дуже довго в Україні була проблема, що у нас не було музики для простих людей. Музика для простих людей – це була російськомовна якась херня в будь-якому разі. Тобто, ви ж розумієте, давайте речі своїми іменами називати. Українці мають мати свою матюкливу музику, свою тупу музику, свою просту, свій репчик, свій шансон, своє да. все. Тобто, людина в залежності від своїх поглядів. Ще раз, пане Дролик, от ви явно, напевно, не розумієте, про що ми говоримо. Ви що думаєте, я люблю гурт Тік? Чи мені подобається гурт Тік з музичної точки зору? Звісно, не подобається. Я ніколи це слухати не буду. Ще раз вам кажу, ми не про смаки. Ми про соціальний капітал. Так от ще раз вам повторю, гурт Тік це от якраз про таку примітивну музику для сільської якоїсь там свадьби в місті так там якось маленьке. Так і він же органічний. Правильно. Знаєш, з кругленькою мордою і з волоссячою. Не ставте мені це. Я не про смаки, ще раз кажу. Ми говоримо про соціальний капітал. Чи ви будете зі мною зараз дискутувати про те, що гурт Тік став величезним соціальним явищем в Україні? Бомбічний. Ну тоді, друзі, вибачте, ви собі просто брешете. Сарямба. Далі, друзі, у нашому списку «Мандри, не спи, моя рідна земля». Це гімн ще помаранчевого Майдану, активно використовували ще з часів і на Революції Гідності. Але, знаєте, я її вибрала не тому, що це от гімн Революції, а насправді, коли ти вслухаєшся в слова, ця пісня дуже є пророчою. Про загиблих поетів, про загиблих героїв. І от як його прізвище? Сергій Фоменко. Так. Да, Сергій Фоменко вклав от просто відчуття українця в цю пісню. Тому, безумовно, це хід, без якого б ця концертка не склалася. Давайте нагадаю, що «Мандри» — це теж, в принципі, спроба робити була український такий а-ля шансони. Це, ну, в хорошому смислі шансони. Це дуже добре. Коротше, респект. В нього там було багато інших пісень. Наприклад, я прекрасно пам'ятаю з дитинства, як мені дуже подобалася пісня Романсеро про ніжну королеву, яка дуже крута. А моя мила. І так далі. Тому Сергію Фоменку великий респект. Він великий артист. І дуже йому дякую за ці пісні. Респектую. Далі. Пісня, яка ніколи не зникне з українських радіохвиль, це «Тартак і Катя Чілі», називається вона «Понад хмарами». Кожен раз, коли... я чую Катін голос, і оце розсипаються, ти ж просто летиш в нірвану. Для мене Катя Чілі — це якраз уособлення, от, знаєш, такої українки з... От просто з космічним зв'язком. І сам, власне, звичайно, гурт «Тартак». Звичайно, він там ще буде кілька пісень, але, ну, пару слів, дивіться. Олександр Положинський і гурт «Тартак» – це одне з найкращих, що сталося з українською музикою за 30 років. Типу, не суть важливо, там, який там, що там шлях пройшов, що там Сашко може говорити, не суть в тому. Ну, він людина. Він написав, він фактично вплинув на... мінімум два покоління українських людей. На його піснях зростали, зараз це ж не єдина пісня «Тартака», зараз буде ще друга, Марина скаже. Буде. Звичайно, знову ж таки, якби це були мої там вподобання, я би згадав купу пісень, які там дуже любили. Наприклад, мені подобається його зовні недавня пісня «Стара школа», мені подобається його пісня «Моя улюблена борода руда». Але тут же знаєш... Борода руда! Тут же знаєш масові, знаєш, пісні. Так, блін, треба. Слухай, а прокрутіть цю пісню по радіо. Я вибачаюсь, а ця пісня, яка стала такою, це теж, до речі, один з символів епохи. От як порепалося серце ТНМК, і прокрутіть цю пісню по радіо, коли українська музика здавалася, що вона була модна, крута, вперше така молодіжна, супер, якісна, кайф, огонь, яка нічим не відставала нарешті від західних, тим більше російських музикантів. Тому я дуже хочу подякувати Олександру Положинському, це великий музикант. Мені трошечки шкода, що, на жаль, зараз у нього так трошечки з творчістю не так складається добре, як раніше. Я йому щиро бажаю успіхів. Я сподіваюся, що в нього ще буде якесь нове, дуже круте втілення, окрім тих, що в нього зараз є, теж дуже цікавих. Ну, але за «Тартак» йому величезне дякую. І це вписано золотими літерами не тільки в музичну, а в принципі в культурну історію України кінця 20-го, початку 21-го століття. Абсолютно. І для мене дует «Тартак» і Каті Чілі — це дует number вам часів незалежності. От, ну, всім іншим дуетам це, вони, знаєш, з великим відривом. І там Марина, звичайно, другу пісню, яка крім цього. Ще ми дійдемо до неї. Так давай, ну, щоб всі гурти одразу. Ні, так треба «Три сонця». Ну, треба ж різнобіжно, ми ж не давай. Змішували. Так, ну, просто... Наступна пісня — це «Брати Гадюкіни, «Файне місто Тернопіль». Це, ну, от впізнавана фішечка, безумовно, у них дуже багато є крутих пісень, але цю пісню знають всі, її підспівує вся країна. І знову тоді про «Брати Гадюкіни», друзі. Ну, я чесно скажу, це мій
улюблений, звичайно. Я під нього ще в 4 роки робив зарядку. Скажу відверто, у мене улюблена... Ти робив зарядку? Да. У мене улюблена пісня завжди була «Лихо». Причому, що в мене унікальні були записи 89-го року львівські, там, які мало в кого є, до речі, на бабінах у батька була. Я, звичайно... Ну, давайте так. Брати Гадьокіни – це такі українські «Rolling Stones», називаємо це так. Це гурт, який фактично створив такий могутній підмурок, на якому, в принципі, вирос український рок-н-рол. Ну і, звичайно, генії самого пана Кузьмінського, геніальні просто тексти. Такі геніальні, що я вважаю, що такого рівня поета у нас, ну, хіба що Жадан є. От. Але Жадан по-своєму пише, в нього такі трошечки свісти. А от так, як він з такою роль, ну, тобто, я, чесно, я безнадійний до кінця життя фанат братів Гадюкіних. Це... І от вона смачно, знаєш, вона... Ну, це прекрасно. Це... Бомбічно, драйвова, клас. А 117 стаття, друзі, а, це яка пізня. Їде Столипин, колеса стучать. Ніч на дворі, всі бродяги не сплять. Я вже сплять, я один не сплю. Думаю про тяжку долю свою і 117-ту статтю. Ну, друзі, брати Гадюкіна, я на пам'ять знаю. Тепер ви знаєте, під який альбом робило Бобринятко свою першу зарядку. Не тільки під це, якраз під цю пісню ні. Я робив під перший альбом. Ну, в общем, не суть важливо. Там, а я ще любив пісню «На Україні лади спокій». А я, ну, справді, обожнював пісню «Червона фіра». Там «Червона фіра». Їхала шляхом. Ну, коротше, я брати Гадюкіни навсігда. Forever. Навсігда. Навсігда і forever. Наступна пісня – це знову «Танки на Майдані Конго», і це пісня «Гранула». От я з тобою не згоден, ну, менше з тим. Ну, тому що, чому саме «Гранула»? Сонце, зато рефренчик. А чому не зробив мені хіп-хоп? А чому не «Тати шо», а я вам кажу «Тати шо» ніколи не пришу. «Тати шо» я... Все-таки... Бачу, прямує до мене Брітні Спірс і піднесе поперед себе свої дві октави. Хлопці, каже, саме із Полтави. Дивись, я їхній альбом «Пожежі міста Вавилон» купила на останні гроші, берегла його як зіницю у ока, і значить, і прослуховувала. «Гранули» – це та пісня, яка ніколи не зникне із радіохвиль. І оцей рефренчик Фозі «Ведмеді» попросунались. Ну, окей, це твоя точка зору. Це круто, це просто... Ух, як хорошо. Хоча, безумовно, у них там низка пісень, які могли теж... А ще, брати Гадюкіни, улюблена моя пісня «Місячне сяйво твого тіла, обожнюю». «Моє життя, я тішуся з тебе, веселого і світлого, як це домовина». Це пісня про мене? Ні. «Ти набувало сенсу лишень тоді, коли мені світило місячне сяйво твого тіла». Сука, це геніально. Це краще, що можна було написати про кохання. Просто не ідеально. Блін, як мені жалко, що Кузьмінського нема, блін, камон. Хоча теж в його смерть, знаєте, зробили його легендою. Хоча і так, то він був легендою, але так, от, знаєте, чомусь от якось такий парадокс, що якщо ти хочеш стати от таким, як Скрябін чи Брати Гадюкіни, не треба вмерти. Це, звісно, жахливо звучить, але... Ну, в общем, коротше, йдемо далі. Наступна пісня. Я довго вибирала, але зупинилася на... Це Руслана із піснею «Світанок». Ця пісня була випущена... Саме «Світанок», не «Дикі танці». Ця пісня була випущена ще до «Диких танців», і от мені... Вона світла, вона оптимістична, вона дуже соковита, і вона, от, знаєш, про виконання жінка, вона... Люблю «Світанок», ну, шикарна пісня. Класна. І це символ мого підліткового віку. І з музичної точки зору теж дуже прикольно. Те вітний день, те мій світанок, де сонце зійде. Та-та-та-та-та-та-та. Це був геніальний хіт, звісно. Та я згоден, це прекрасно. Це теж був такий, знаєш, от ніби як народжуюча нова хвиля української музики. Тому Руслана, да. Респектую. Наступна пісня «Тінь сонця, меч Арея». Хоча це не їх пісня. Це пісню написав такий собі живосил лютий. Ну, але вони її зробили відомо. Ця пісня отримала абсолютно нове звучання з 2014 року. І навіть скажу, коли. От, ми не можемо, на жаль, показати це відео, тому що воно відео громадського, щоб на нас не блокунули. Але ця пісня стала одним із символів наших героїв на Донбасі, одним із символів російсько-української війни на Донбасі. Після чого? Я реально передивилася. Я передивилася це відео, я навіть сплакнула. Справа в тому, що 19 жовтня 2014 року громадське записало відео із 19-річним бійцем ДУК Степаном Сафуроком. Ну, знаєш, хлопчинка такий молодий, видно, що в нього ще голос не до кінця доламався, до чоловічого, ще от з дитячими нотками. І вони його щось питають, він каже: «Коротше, я вам зіграю щось пісню». І розумієш, він виконує цю пісню, а потім там журналістському репортажі стало... Що? Ви не знаєте пісні «Меч Арея»? А це ж бомба. Пані Лана, ну це, звичайно, ми так, цей, ну це...
послухайте. Коротше, якщо ви раптом не знаєте цієї пісні, просто послухайте. Де я історію дорозказую. І що важливо, буквально через кілька годин цього хлопця, на жаль, вбили ворожі війська. Але коли ти передивляєшся, я розумію, чому вона стала от просто символом наших героїв на Сході. Це дуже, дуже круто, тому що це пісня, безумовно, там з рідновірською тематикою, але в кінці там дуже класна штука, що, типу, наші, боже, вже не повно дослівно, але суть заключається в тому, що наші лицарі, наші гетьмани були з мечем, і ми продовжуємо цю традицію. Дуже класна пісня, до речі. Давай далі. Наступна пісня, як би не банально звучало, але «Казка плакала». Чому? Тому що ця пісня, вона навчила пів Європи співати. Друзі, ви не повірите, в Греції, Туреччині, в Італії, будь-де, там всі реально перлися по цій пісні. Це один з прикладів суперкомерційно успішної української пісні українською мовою, друзі. Ай, до речі, дуже смішна історія, після якої я вирішила, що 100% казку включу в цей топ-30. Ми були в Греції з нашими друзями, які там постійно живуть, і їдемо ми в машині, і вони кажуть, у нас казку крутили 2 роки поспіль, от всі хіт-паради грецькі очолювали. І що цікаво, коли там приїжджали росіяни, то вони розповідали про те, що це їхня пісня. Mm-hmm. А на аргумент, а чому ж це ваша пісня, якщо вона українською мовою, вони казали, що все одно це наша пісня. Yes. Далі. Ірина Білик із піснею «А я пливу». Можна по-різному ставитись до... Човні. Я пливу в човні, да. Друзі, можна по-різному ставитись до вибору остаточного життєвого Ірини Білик. І мене, безумовно, не радує, що настільки талановита співачка зараз їздить розважати там Олександра Лукашенка на його корпоративи, але це співачка, яка... Наркотики до добра нікого не доводять. Так, да, на жаль, це приклад, коли наркотики до добра не доводять, і проблема з мужиками теж. Якщо ти залежний від чоловіків емоційно. Але вона написала 5 дуже крутих україномовних альбомів. Альбом «Фарби» – це от до цього часу він слухається дуже круто, сучасно. І Ірина Білика «Я пливу у човні» – це як... Насправді там може бути на неї інші пісні, в неї була дуже відома. «Ти мій» ще дуже крута. Але от... Та купа в неї пісень, які там ще не дуже відомі були 90-ті. Твої руки. Коротше, друзі, Ірина Білик... Я розкажу тобі. Дивіться, друзі, оце як Ані Лорак, яка насправді ти теж... Ти ангел, да. Зрозумійте, друзі, вона того заслуговує. На жаль, вона сама перетворила себе на оте кошмарне посміховисько з надутими губами. Це, до речі, я вам скажу, друзі, дуже символічна історія. Це те, що сталося з українською музикою в 2000-ті. Коли росіяни тупо нас зґвалтували своїми бабками і всім решта. І Ірина Білик – це от фактично уособлення долі української музики. І що б могло стати з нами, якби ми не переламали ситуацію на Майдані. Тому Ірина Білик, це, знаєте, вона прожила долю свого народу. Дуже шкода, що вона стала тим, ким вона школа стала. Може, вона все-таки, да, одинока і так далі, як я, от дуже відома пісня. Я зіронька, да. Я дуже хотілося б вірити, може, вона на старості років все-таки повернеться до того, хто вона є. Насправді, а вона є українкою. Друзі, ми, до речі, от коли шукали пісні, знайшли відеозаписи 95-го року, де вона виконувала, вона, значить, в коротенькій сукні в ботфортах, вона ще була тоді роденька, виконувала пісню «Ти мій». І от ми дивимося, вона ще себе тоді не перекроїла, не надула собі губи, не відрізала носа. І от реально вона справжня українка, yes. Дуже симпатична, yes. З українськими yes. Цими рисами, ці світлі блакитні очі, дуже красива жінка була. Да, рухаємось далі. Рухаємося далі. «Друга ріка, 3 хвилини». Ну, тут понятно. А чому не п'ю з твоїх долонь? Я п'ю з твоїх долонь. 3 хвилини – це вже просто класика інтимних балад. А п'ю з твоїх долонь? Ні. Трошки менше. Та ну перестань. Це був такий суперхіт 2000-х. Сука, такий суперхіт. Дивись, воно то да, але як ми кажемо, студенти на гітарах, ці молоді сапляки, яким по 17 років, на гітарах вони лабають 3 хвилини. Ну, коротше, друзі, «Друга ріка» – це, знаєте, це теж такий один з символів українських 2000-х, і знову ж таки один з символів комерційно успішного україномовного гурту, який свідомо співав українською мовою. Тому, знову ж таки, я не подумайте, що я в музичному смислі фанат творчості пана Харчишина, але це велике явище, яке теж увійшло вже в плоті кров української масової культури. І це дуже добре. Я повторюся,
Той, хто володіє маскультом, той володіє свідомістю, друзі. Тому побільше харчішини, хороших і різних, друзі. От так. Так, і 3 хвилини – це просто топчик. Що цікаво, до речі, він розказував історію цієї пісні, він написав, я приймав ванну і написав цю пісню за 3 хвилини. І тому я так її назвав. Окей, давай далі. Наступна пісня – це пісня «Sky», «Тебе це може вбити». Ну, теж пісня, ясно, яка, по суті, вже стала народною, теж пісня дуже лірична, це інтимна, дуже крута, яку теж, до речі, співають і награють на гітарі. Ну, тут все зрозуміло. Йдемо далі. Далі. Mad Heads «Надія є». Ну, дивіться, Mad Heads – це вже, дивіться, теж гурт, який трошечки, на жаль, втратив популярність зараз. От, але ви маєте... Блин, у нас там що, тече? Ти можеш сісти. Так, да, я можу сісти, тільки у нас тече ця вода, і її треба закрити. Ти кажи про Mad Heads. Да, друзі, Mad Heads «Надія є» дуже крута пісня, вона оптимістична, і коли ти її слухаєш, ти все одно тримаєш хвоста пістолетом і рухаєшся в правильному напрямку. Я зрозумів, звідки, з якої свічки оце накапується, да. От з цієї свічки. Ну, друзі, Mad Heads, я просто хочу сказати від себе, що це, напевно, чи не єдиний київський гурт, який став популярним, тому що Київ, на жаль, у нас не дуже вміє робити. Але, да, у них дуже багато таких знакових пісень, які там «На морі», там «А я на морі» і так далі, «Надія». Тобто, ну, в общем, я насправді у них найбільше люблю, конечно, не цю пісню, я люблю у них дуже пісні. Там буду тільки ти, там буду тільки я, у цю найкращу мить свого життя. Ну, круті, але ж треба було вибрати одну базову і ключову. Наступною я не могла не включити ще одну пісню бумбокса, яка називається «Наодинці». Ну, там багато, ти в цей включила, там багато було. Чому «Наодинці»? По-перше, в них дуже класний кліп, одна з останніх ролей уже Стопки там в цьому кліпі. Ну, кліп дуже класний, візуальний ряд. І що мене, до речі, потрясає в цій пісні, слова «Один наодинці, всі навколо золотого ординця». От. Ну, власний рефренчик. І візуальний образ, де ці розбиті автобуси. Кстати, повертаючись до Ірини Білик, от пан Прометеус дуже правильно писав, що якби Білик не зійшла з українського шляху, вона б мала шанси стати українським Вакарчуком. Друзі, ви абсолютно праві, але знаєте, що їх відрізняло трошки з Вакарчуком? На жаль, в ті кризові моменти, коли Ірина для себе вирішувала, чи займатися творчістю, яка, на жаль, не приносить тобі грошей, вона вже була молодою матір'ю. В неї був маленький син на руках, тому, ну і, на жаль, ці сикляці наркотики. Ага, і Каляденка. Ладно, і йдемо далі. Ще одна пісня Тартака «Я не хочу бути героєм України». Це символ, друзі, того, що було з Україною тоді, от, коли все найгіршого, знаєте, що було з Україною. І ми вже про Положинського говорили, просто респект Сашку за цю пісню. І тільки якби він тільки одне таке написав, я вже не кажу про «Ні кажучи нікому», там якісь там і так далі. Респект, пане Положинський, респект Тартак. Це, до речі, один з символів революції 2004 року. Йдемо далі. 100%. Це молода група, але я вважаю дуже талановитою. Дуже круті ребята. Львівська група «Один в каноа». До речі, в них в червні вийшов новий альбом. Послухайте, будь ласка, тому що для артиста дуже важливий в сучасному світі перегляди, прослуховування, тому не полінуйтесь переслухати їх на Ютубі. Є дуже прикольна пісня «У мене немає дому». І настільки, вона ще дуже молоденька ця пісня, але настільки я розумію, вона вже викристалізувалась, і це пісня українських іммігрантів. Людей, які живуть за межами України, але в душі лишаються українцями, і їм не байдуже, і також це гімн наших численних переселенців, які були змушені міняти своє місце проживання. До речі, пані Ірина дуже цікаво написала, що «Наодинці» бумбок завжди присвячує нашим полоненим вражці. Да, я знаю. За що, до речі, Хлебнюку, великий респект. Повертаючись до «Один в каноа», ще один момент, який вам варто зрозуміти, чому ми включили цей гурт. Ще раз повторюю, ми не про музичні смаки, ми про соціальний капітал. Соціальний капітал. Просто ви маєте зрозуміти, що це гурт, який грає на одній гітарці, дівчинка грає там, типу, під... Дівчинка навіть не макіяжиться, уяви собі, але дуже красиво стоїть. Це один з феноменів музики 2010-х. Це те, що дійсно завоювало... І індір-група. Да, це ж дуже рідкісний момент, тому що, на жаль, ви маєте розуміти, що цей вибух 14-15 року, не те, щоб він пройшов непоміченим, але не так багато гуртів змогли закріпитися з цієї всієї історії. Це я і про себе кажу. От. А ці ребята не просто закріпилися, вони вже збирають стадіони.
І це класичний приклад от такого дуже української музики. Я знову ж таки, я абсолютно не є поціновувачем з музичної точки зору цього гурту. Це не моя музика абсолютно, але це вже явище, друзі. Знову ж таки, це явище, явище, яке війшло в плоті кров української масової свідомості. Я ще раз закликаю, друзі, зрозумійте, будь ласка, ми не про смаки. Ми про соціальний капітал. Сподіваюсь, ви чуєте. Далі. Про важливі віхові пісні. Наступна пісня Олександр Пономарьов. Я дуже думала довго, а яку включити, тому що в нього принц. Він чекає на мене. Ні, не цю я вибрала. Я вибрала пісню, я передивилася, типу, перегляди, популярність пісні, наскільки її співають, переспівують, в тому числі ну? Різноманітні артисти, і вирішила я включити пісню «Варто чи ні». Плюс, я тобі скажу, до речі, що це пісня, яка за там 10 років свого існування, ні, більше, 15 років вона існує, це один із весільних хітів для першого танцю в Україні. І це насправді а зранку круто. До ночі бачу твої очі. Моя ти зіронька небесна. Друзі, завдання вічна ти серденько. Бля, реально, у нього там стільки хітів, супер хітів, які досі, блін, на всіх весіллях народження. Я вибрала ту пісню, під яку молодята танцюють свій перший танець, і це вже просто маст сі по всій території України. Я люблю тебе, моя лебідко кохана. Ну, крутий же рефрен, вообще, от просто. Да, поспіває пані Роженчук. До речі, в нього дуже цікава історія. Він був фактично биком на ринку, гопніком. А він так співав, що без жартів йому дали грошей бандоси його, і він поїхав до Києва і зробив собі кар'єру. Я не жартую. Я трошки спрощую історію, але це багато в чому правда. Ну, талановитий хоча б. Тарт Пономарьов тут питання немає. Талановитий, молодець. Друзі, ще одна пісня дуже важлива, до речі, Крихітка Цахас «Ангела, як я». Це теж та пісня, яка буде лунати завжди на радіохвилях. І це пісня уособлення сильної жіночої лірики. Ну, я знову ж таки, з твого дозволу, все-таки буду підніматися на рівень соціального капіталу, а не смаків. Чому ви включили, де я вже потушив його, все, воно вже вилилось на підлогу. А ти казав, ти можеш не цей, я цей во, тому що воно виливається. Коротше, дивіться, це один з символів, знову ж таки, 2000-х років, це фактично голос покоління цілого, ну, мого покоління, в усякому разі. І Каша Сальцова чи Саша Кальцова, і гурт, це фактично, це голос покоління, знову ж таки, це один з голосів 2000-х, це одне з голосів покоління 80-х років народження. Це пісня, яка увійшла, знову ж таки, повністю в суспільну свідомість. Це не моя улюблена пісня цього гурту, знову ж таки, як завжди, але тим не менше, це дуже круто. А от, до речі, про Пономарьова, чомусь так гірко плакала вона. Блін, тут Пономарьова штук 10, можна суперхітів. Друзі, я вибрала одну, яка... Під яку люди танцюють свій перший весільний танець? Але це ж класно. Кашу Сальцову, ви можете не сумніватися. Фактично, будь-хто, хто зараз віком від 30 до 40 років, це слухав. Слухай, я в матері в 10 класі просила купити мені альбом, оце якраз. В мене, як він називався? Номер один, по-моєму. Номер один, так. Да. Окей. Так, да, і чому я вибрала саме цю пісню «Ангела, як я»? Мені дуже сподобалось, як бумбокс минулого року зробив свою відповідь «Ангела, як я». От дуже красива дилогія вийшла. Так, да, прикольно вийшло. Далі. І ще одна пісня, дуже важлива, вона така світла, я думаю, що всі знають цей рефрен. «Гайтана, шаленій». Так, да, це теж один з голосів 2000-х. Бий мене, ріж мене, шаленій, ну клас, бий мене, їж мене, шаленій. Вообще. Тобто тут вже більш, звісно, музичне, бо «Гайтана» – це таке суто музичне явище, звісно. Але ну, ми вирішили, тому що це дійсно ну, суперхіт, який досі грають всюди. І, тому... і завжди будуть грати, насправді. І це приклад, знаєте, от такого класного контркультурного і крос-культурної речі, який показав, наскільки класно це виглядає. Ну, як-то так. В общем, коротше, це, звісно, вже вкусовщина трошки, але тим не менше. Це важливо, розумієш? Це була абсолютно екзотична співачка, яка прийшла з україномовними піснями і яка дуже швидко зайняла своє почесне місце в українській поп-культурі. Yes. Шаленій це от... Ну, а танцюй, танцюй, багатий і так далі. Не там та, дуже круто. Шаленій, самотня боса. Дивіться, шаленій дуже часто переспівують. Немає жодного у нас вокального і взагалі от, шоу талантів, де не переспівували б Гайтану шаленій. Єпс, давай далі. І це була тридцятка. Це тридцятка виглядає. Це вже все? Так. Боже, а тут правильно, звісно, ми, напевно, забули по степені впливу включити того самого, господи, Хома, боже, як його цей... Ярослав Хома, боже, як же його, ні, цей,
Ну, боже, Дідзьо. Нам наречено. У нього теж дофіга пісень насправді. Ми не розумієте, можна було б його ще включити. От ви там дуже друзів там питаєте, чому ми там не включили, наприклад, Кому вниз. Дивіться, друзі, я величезний фанат гурту Кому вниз. Але ви маєте зрозуміти, що це дуже контркультурне явище. Ми говоримо про соціальний капітал. Хардкіс, може, ми помилилися, що не включили ні, пісень Хардкіс. Друзі, зараз ще буде маленький додаток. Оце я назвала пісні, які впізнають всі, які лунатимуть завжди на радіохвилях, які важливі. Із тих, які я вважаю в недалекому майбутньому, розумієте, є пісні, які мають дещо настоятись, тому що вони досить молоді, чи їх треба до осмислу. Є пісні, які безумовно... Це ти зараз про Дідзю, так і у нього він вже 12 років на арені. Ну дивись, Дідзю це така стюбна... Ну так це дуже добре насправді. Я думаю, що ми, до речі, помилились з тобою. Треба було Дідзю включити. Ну дивись, це ж мій вибір був. Ні, ясно, ну просто... Це мій вибір, який я конструювала як журналіст. Друзі, ну при всій повазі, Завіо я дуже люблю. Ну ви розумієте, що ну сонце кльош, це ну. Друзі, я вам купу прекрасних українських гуртів назву. Ми говоримо про народні вже гурти, які знає широка аудиторія людей. А Дідзьо, ну, типу, понятне діло, що ми з тобою не будемо його слухати. Знову ж таки, онука. Онука теж можливо, тому що онука насправді це теж один з голосів так, покоління. Друзі, а тепер я скажу свою думку. Дивіться, є пісні і є артисти, які мають настоятись. І ти так з певного часу потім дивишся, думаєш, блін, а оцей артист був важливий. Друзі, так. Да. Можна я напишу, кого я вважаю, хто обов'язково, наприклад, увійде в топ-40, який буде на 40-річчя незалежності. Да, онука війде із треком «Відлік». «Відлік» це був «Відлік». А я думаю, що з треком «Місто». З «Відлік». Може, «Відлік» порвав всю ну, Європу. Ну окей, хорошо. З треком «Відлік». Але він має, знаєте, от ще треба трошки настоятись. Безумовно, ви можете зараз плюватися в мене прямо в екран, але я вам скажу, що обов'язково війдуть Артем Пивоваров із треком «Дежавю» українською мовою. Угу. І безумовно буде Джері Хайл «Охрана отмена». Тому що це вже пісня, яку... Джері Хайл не знаю, побачимо. Ні, вже грають на гітарах, сонце. Вже грають на гітарах. Може бути. Тут я не впевнений. Я думаю, хардкіс ми з тобою випустили трошки. Хардкіс війде з піснею «Журавлі». Хардкіст війде з піснею, яку вони спільно зробили із Тіною Кароль, яка, господи, вільна називається, дуже, до речі, красивий жіночий дует. Безумовно, війде «Вольбой гуси». Класна стьобна пісня. Та війде, я тобі кажу. Вона вже, до речі, спорим не війде. Уже рве. Через два роки про нього ніхто не згадає. Епл Мюзик уже. Через два роки ніхто не згадає. Спорим? А я тобі кажу, що війде. Так, хорошо. Спорім, запам'ятайте наш. І ще має дещо настоятись Христина Соловій, пісня «Тримай». Це може бути. Пісня «Тримай». Ну ми з тобою, от я тобі кажу, в цьому списку, от, дійсно, єдине, Тарас Петренко у нас був, там хтось питав з самого початку, звичайно. От єдине, що дійсно ми Дідзю випустили, бо це дуже народний дядя, дуже народний, він грає всюди. Насправді, от Дідзьо, це такі явище дуже серйозні, насправді. Друзі, я вважаю, що війде в топ виконання гімну в якості Дідзьо. Це війде обов'язково. Ні, друзі, Вакарчука не одна пісня Вакарчука, дуже ми взагалі три включили, якщо ви забули. От, ну, от я ж кажу, єдине з приводу Вельбоя, я з тобою не погоджуюсь. Калуш, дивіться, друзі, Калуш. А, Калуш теж війде з піснею. Дивіться, зору. Калуш, Гоа і так далі, друзі. Ну, зараз складно говорити, тому що ще раз, дивіться, звісно, ми живемо вже в світі, де варто вимірювати не там, що буде через 20 років. В принципі, зараз уже, якщо за 5-6 років пісню згадали, значить це вже вагома пісня. Але, ну, слухайте, ну, ці, ну, от, це дуже талановиті люди, я їм бажаю успіху. Сподіваюся, у них все буде прекрасно, але послухайте, трошки рано що. Антитіла, це теж дуже велике явище. Вибачте, я їх не включив, ми не включили чому, тому що не зрозумієте. Трошки настоятись треба. Теж настоятись і плюс давайте так, ну от це як друга ріка, але дайте ще їм 5-6 років, щоб уже. І без обмежень це стосується, друзі. У них теж купа пісень. Альона, Альона. Ну, я думаю, теж увійде насправді. Теж треба подивитися. Але все треба. Настоятись так. Трошки потрібно. Друзі, ми не включаємо. Ну, Даха Браха ми дуже любимо, але давайте зрозуміти, що Даха Браха все-таки це дуже контркультурний нішовий продукт, на жаль. Де і не може він бути популярним серед великих мас населення. Вони просто нахер не зрозуміють, про що мова. Дійсно, дивіться, з приводу там, господи. Коротше, тут треба почекати, друзі, ще 5-6 років, тому що, якщо ви звернули увагу, ми все-таки говоримо в більшості вже про те, що пройшло перевірку часу. І це треба розуміти, друзі, розумієте? Перейшло перевірку часу, або попало, скажімо, в серденько,
тому що не було раніше схожої ніші. От чому я включила один в канове пісню «У мене немає дому», тому що це перша взагалі пісня, яка підняла... Кінокарель, Могилевська нам пишуть. Ну і це правильно, насправді. Могилевська, забула я пісню Могилевської, не включити. «Місяць по небу ходить»? Ні, «Відірватися від землі». Це народний хіт. Ну, друзі, розумієте, а от з іншого боку «Винник». Кстати, «Винник». Молода вчиться, а? Ну, а це, до речі, явище соціальне. Ми з тобою теж провтикали, я тобі скажу, не включили. Тому що Винник... Ваша молода вовчиця. Послухай, це людина, давай так, я його терпіти не можу. Ні, який зайняв нішу Стаса Михайлова. Він вибив російське гівно і Григорія Лепса, він їх вибив. Це теж явище гігантське, соціальне. Насправді це теж дві помилки наші, які все одно кусовщини. Тому що, ну вибачте, людям з нашим смаком, звісно, не може подобатись Винник чи прости господи Дідзю теж. Але слухайте, це соціальне явище, дуже серйозне соціальне явище. І знову ж таки, от, напевно, вже зовсім і Федишин, да. Ну ладно, Федишин то таке. Але от знову ж таки, Ані Лорак, шкода, звичайно, треба визнати, що це була дуже вагома українська співачка. Друзі, дуже. Чому я не включала Ані Лорак, да? Я включила Могилевську і включила Білик. Безумовно, вони в певний момент свого життя, досить уже довго, приймали певні неправильні рішення і виступали подекуди там за партію регіонів. Взагалі, подекуди було тяжко зрозуміти, чому прикольні українки стали на бік наших ворогів. Ні, ну мені все одно, блядь, да, пане Корнєв. Так вона ж російська, надо українці. Тоді мені... мені все одно, какое же я говно. Вибач. Можна мене не перебувати? Друзі, але на відміну від Ані Лорак, і Могилевська, і Ірина Білик живуть в Україні. Вони вибрали бути українками. Їхні діти, діти Ірини Білик ростуть як українці. А Ані Лорак, на жаль, стала російською співачкою. З усіма вихідними даними. Я вибачаюся, молода тилиця, я ще такої версії не чув. Друзі, ні, ну, пані Каличак, зрозумійте, ну, понятно, що вони зрадниці. Просто, ну, недооцінювати вплив Ані Лорак на українську музичну культуру було би досить нерозумно, як Ірини Білик, та навіть сраної Таїсії Повалій, я вам скажу. Але, слава Богу, ця вже точно, мені здається, пішла в утіль, тому що вже вік не той, розумієте. Та навіть якась Тартару теж мала величезний вплив, я тобі скажу, свого часу. Ну, от. От. А «Червона рута», друзі, не була включена в цей список, поза як ця пісня? Тому що ця пісня була дуже написана стара. За 20 років до 91-го. Звичайно. Тепер так у нас був, друзі, вже багато ми про це говорили. От. Ну так, да, можна було б, звісно, ще Павліка Віктора включити з Шикідимами і там, типа, як там це було, господи, не ти подобаєшся, ти подобаєшся мені, і оця, от, господи, як там Тарчок, там, типа, ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Але вона не стала тут просто супермасовою, не стала. Та ладно, не стала. І ще як, господи. Ти хоч знаєш хоч одну людину, яка грає на гітарі, ні обіцянок, ні пробачень. Думаю, що да, чув. Серйозно чув. А я не чула. Могилевську «Відірватися від землі» співаю, так. Да, одна калина, да. Це, до речі, теж тобі скажу. Одна калина за вікном, там і Україна, нас іншої нема. Це ж теж рвала танцполи. Це трошки шароварщина, а ми говоримо про ті пісні, які зацементували українськість. Тому для застольної пісні вона хороша, чи там, типу, на корпоративі та у Сергія Льовочкіна, але ні. Та говніще люте, насправді. От. Да, ні, о, бачиш, як народ, обіцянок не пробачить, згадала. Шикидим там. Іва. Що вам то Іва Бобол, друзі? Ну, камон, ну, Іва Бобол. Ну, ви ж не всерйоз, правда, я сподіваюся. Зібров. Так, да, друзі, Зібров – це моя біль, тому що в нього є пісня про Марину, і я, коли Марину хочу позлити, я співаю їй цю пісню, правда, замість Марина співаю інше слово, я не скажу, яке дуже добре римується з ним. А, і, звісно ж, пісня про Хрещатик, друзі. Я і друзів розумів, ворогів умів прощати. Да, і так далі, друзі. Ну, в общем, Тарну Поплавський – це говніще собаче. Вот вибачте, тут я на нього. Процишин вообще как бы вне конкуренции вийшов. Процишин. Чи певні, що пісні Васюка повинні вистоятися?
Так, як вони вже вистоялися, друзі. А що ви хочете від пісні Нівесюка? Вони вже стали в плоті крові українського народу. А що тут обговорювати? Друзі, я нагадую, що в нашому топ-30 були пісні, які були написані і виконані артистами за 30 років незалежності. Тобто відлік від 91-го року. Пісня Івасюка була написана в 71-му році. Куди вже, да. Це... Але я вам скажу, що пісня Івасюка, до речі, була прообразом української поп-культури, музичної в тому числі. Да, ну, тобто... Що має бути вокал, що має бути красива така музична. Ні, ну дивіться, ми не брали, да, і можна було, звісно, взяти пісню в топлю. До речі, я в дитинстві обожнював пісні Миколайчука. Під них, до речі, дуже класно було робити, де теж зарядочку. Та піду втоплюся, орі. Ні, мені особливо подобалося це голос, який він це співав там. Скінчилось кохання, скінчилося все. Це ж прекрасно було. Піду втоплюся у річці глибокій. Шукати стануть, не скоро знайдуть. Він такою посмішкою заспівав. Ти будеш плакати, плакати крізь роки. Мене до смерті не зможеш забути. Це ж прекрасно. Та-та-та-ра-да-да-да. Та-та-та-ра-да-да-да. А я більше все-таки любив в нього пісню «Підпільний кіндрат». Знаєш? Підпільний кіндрат надійно сховав він свій автомат. Самогонний агрегат. Ні, ну Квітка Цисік, друзі, все-таки давайте не будемо борзіти. Це дуже нішева історія. Ви зараз вийдіть на вулицю і спитайте, на жаль, досі переважна частина людей не знає, хто така Квітка Цисік, хоча, звісно, варто було б знати. Ну, маємо те, що маємо вже, на жаль. От. Ну, таке, друзі. Це, як ви розумієте, це, звичайно, все одно достатньо, як сказати... Ну, це наш вибір, розумієте? Хоча ми намагалися хоч якось виставити якісь критерії, які хоч якось можуть пояснити, чому саме ці треки були обрані. Тобто ми намагалися не чистою вкусовщиною займатися, а... Ну, типу. Санс, друзі, головний вибір ґрунтувався на тому, що ці пісні лунатимуть, скажімо так, в віках. От буде нам з Богданом Буткевичем по 85 років, і ми все одно будемо чути пісню «Гранули», пісню «Без бою» і ту ж саму Наталку Могилевську на радіо. Сердючка російськомовна, друзі. От це, звісно, явище. Друзі, чому не сердючка? Тому що я сердючка, взагалі Андрій Даниленко задумував оцей альбом «Вірки сердючки», да, який там типу вистрілив. Хорошо, як такий стьоб легкий, але справа в тому, що воно від стьобу пішло, типу, так от хахлижа, ніж такі є, от стьобний, з зв'язочками на голові. Десь щось в певний момент пішло не так. Вова зі Львова, це я дуже люблю, він дуже крутий чувак, але все-таки він трошечки нішевий, друзі. При всій моїй глибокій любові до цього виконавця досі. Ви, до речі, якщо не слухали його свіжий альбом, друзі, який вийшов в кінці минулого року, послухайте. Там є шикарний трек, наприклад, «Душевний вайб», це просто ніще. Дуже класний. Я дуже раджу. Але, ну, друзі, ми ж все-таки про народні речі говоримо, ну, зрозумійте. Ну, Вова зі Львова, це для... шарящих людей, ну камон, ну давайте. Друзі, для мене ще для людини, для якої дуже важливо почуття смак і елегантність, було важливо, щоб ці треки, які виберу, вони прищеплювали українцям протягом 30 років смак і елегантність. А як же смажений кабанчик, курка з майонезом, ти не пожалкуєш, гурт Степ, що за мене вийшла? Дивись, я її перше почула, коли ти мені її поставив 2 роки тому. Смажений кабанчик. Ні, таких смажених кабанчиків. Я взагалі мрію, коли настане той день, коли українці нарешті відмовляться від цієї ужасної культури смажити ці срані шашлики і поливати їх майонезом в будь-якому парку і лісопарку. А, два кольори мої, звісно, да, два кольори мої, два кольори. Зібров, друзі, зібров – це моя любов. Опять же, пісня про Марину, особливо де він тільняшечки. Їй, це ж просто прекрасно. Це ж поки... Марина! Він так, от знаєте, я ж кажу, коли мені хочеться позлитись на Марину, я прямо згадую, як він співає це слово Марина, розумієте? Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я довгі 10 літ. І ти от, якщо мене кохаєш, він ще цей дебільний, пам'ятаєш, кліпі повертає? Якщо мене кохаєш, ти Марина, тоді знайшов я своє щастя на землі.
Друзі, на цьому прикладі ви побачили, як моє маленьке шалене бобринятко зізнається мені в коханні. Да ладно, ніхто тебе, це я Зіброву в коханні зізнаюсь, насправді, а не тобі. Я, в мене є фотка Зіброву між тобою. У тебе є фотка Зіброву, скажи? Як же ти у тебе фотка Зіброву, я тебе питаю, скажи всім, є тебе фотка Зіброву? Як ти будеш вусики цілувати? Ні, я цілувати вусики не буду, ти мені скажи, у тебе є фотка Зіброву, а у мене є. Голосуй за Уму, да, голосуй за Кучму. Ну що, кітики, будемо відправляти всіх спадки по вашим ліжечкам. Дякуємо, що дивилися, дякуємо, що послухали. Самотня жінка на заміження! Да, люди, я люблю тебе, Маріна, все сильніше діти та дня. Що це за хід? Кіркоров. Бля, фу, я таке ловище, фу, не знаю. Я знаю тільки Павла Зіброва. Павло Зібров – це назавжди. Він крутий. Він нормальний чел. І так, знаєш, такий київський дядечка, такий, тетушки, ех, да? Так, зможете потім в Інстаграмі цей шматок, де ви говорите пісні. До речі, хороша порада. Я думаю, ми так і зробимо, да? Угу. Друзі, ми нічого не забули. Я кажу, якби ми складали список несоціального капіталу, там, наприклад, на першому місці стояв би гурт «Димна суміш», який я ніжно люблю, наприклад. Ну, камон, друзі. У мене були б всі пісні ТНМК, «Димна суміш», «Тартак», «Кому вниз». Там, у мене були б там такі гурти, яких ви навіть і не знаєте, можете мені повірити. Але... Друзі, для мене було важливо показати різні відтінки української музики, різні відтінки українських виконавців, однаково збалансувати і чоловіків, і жінок. І, наприклад, я для себе з'ясувала, що наша українська музика – це музика сильних жінок. Тому що і пісня Могилевської, і пісня Білик, і пісня Гайтани, і пісня Крихітки Цагас – це пісні сильних жінок. Жінки, які вирішують, як вони будуть жити. А яблука падають, хто їх збиратиме? Чоловік-білоножка, да? Як тобі? Гурт «Чоловік-білоножка». Буга. Ладно, друзі. Контркультурний список. Та потім скажуть, що Буткевич жлоб, короче, своїх друзів і там повключав, тому, короче, що я казати, якщо ну, що, конечно. Спати? Гідропарк, друзі! Ладно, все, ми вже трендимо майже 3 години, вже язик собака відвалюється. Короче, просто знайте, Павло Зібров навсігда. Просто. От всі, хто не любить Павла Зіброва, йде в сраку. Я люблю Павла Зіброва. От так. Ти любиш Павла Зіброва? Ні. Ну, тому теж йди в сраку. От на цьому і закінчимо, друзі. Все, пока.